В ефірі Суспільного новини. В студії працюють Марія Лукей та Наталія Булеця. Вітаємо. За порушення санітарних норм у супермаркеті «Вопак» в Ужгороді прокуратура Закарпаття відкрила кримінальне провадження. Про це повідомила речниця відомства Марина Безега. Журналіст Віталій Глагола вчора повідомив, на COVID-19 захворіли 6 працівників супермаркету. В Ужгороді прокуратура зареєструвала кримінальне провадження за повідомленням ЗМІ про різкий спалах коронавірусної інфекції в одному з торгівельних закладів міста. Зокрема, у повідомленні преси зазначається про те, що при захворюванні 6 працівників вказаний заклад продовжує надалі, наразі працювати. У рамках слідства правоохоронці спільно із залученими фахівцями перевірять стан дотримання санітарних правил і норм у вказаному закладі, а також заходи, які вживалися задля запобігання поширенню COVID-19 серед працівників вказаного закладу, а також ужгородців. Будуть встановлені всі обставини, тобто будуть опитані працівники, керівник даного магазину. Тобто наразі ще триває перевірка, поки про якісь результати говорити зарано. Вже по закінченню її вже будемо бачити якусь реальну картину. Сьогодні станом на 11:30 супермаркет «Вопак» на вулиці Яроцькій в Ужгороді продовжував працювати. Люди ходять, і жіночка пішла, вона теж, мабуть, не знає. Я не була, може, тиждень, може, 10 днів. Спала коронавірус, ага. Я його не боюся. Бачите, ми вже закальоні. Я ставлюся до цього вірусу так, як і до всіх остальних. Це вірус, звичайний, як грип, можливо, один з подобних грипів, штампів. Але люди завжди хворіли, і в паніку впадати не потрібно, я вважаю так. І, відповідно, якщо я сюди ходжу, я буду далі ходити. Представник торгової мережі та епідеміолог прокоментують ситуацію о 15:30. Більше про це дивіться у випуску новин о 17 годині. 197 закарпатців на сьогодні одужали від COVID-19. Про це повідомив голова Закарпатської ОДА Олексій Петров. За весь період на коронавірусну інфекцію захворіли 911 жителів області. 10 випадків підтвердили впродовж останньої доби. Від початку пандемії в області померли 24 людей, в яких виявили COVID-19. В Україні за добу підтвердили 260 нових випадків коронавірусної інфекції. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Загалом від початку пандемії на COVID-19 захворіли майже 19 тисяч українців. 548 померли, одужали 5632 людей. Проведення зовнішнього тестування в Україні можуть дозволити під час другого етапу послаблення карантину, який планують розпочати 22 травня. Про це розповів міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Закарпатські випускники через карантин до ЗНО готуються дистанційно. Як це відбувається, дивіться в сюжеті Оксани Ушакової. Так, за допомогою скайпу з репетитором готується до ЗНО з історії одинадцятикласниця Наїра Мативосова. Він мені диктує, я занотовую. Саме важке – це, напевно, з історії України взагалі, це вивчити весь матеріал, запам'ятати всі дати. Тести досить важко, бо коли ти займаєшся з людиною поруч, він тобі зразу пояснює, що як недобре, щоб я зрозуміла. А так він буває, зроблю, потім поперевіряємо. Мені краще засвоювати матеріал, коли я знаходжуся поруч зі своїм вчителем, а не дистанційно. Мама Наїри Жанетта Дубанович про дистанційну підготовку з репетитором до ЗНО каже так. По-перше, не у всіх є комп'ютери, не у всіх є добрий інтернет. Не завжди той інтернет грузить так, як має бути. І воно навчання, таке, знаєте, по телефоні слухаю я і собі відволікаюся. Наразі батьки сидять в основному без роботи, тому що при якій би ти роботі не було, це певна верстка населення залишилася з роботою, а всі остальні живемо, на те, що десь наскладали, чи там, в общем, як Бог пішла, як кажуть. І воно, воно ж, не дешево коштує, ці всі репетитори. Одинадцятикласниця Юліана Попович готується до ЗНО самостійно. Мені треба здавати українську мову, як всі, англійську і історію.
Підготовка йде добре. Насправді, якщо бути до цього поставитися відповідально і займатися цим кожного дня, то можна справді добре підготуватися навіть без репетиторів. Вчителька математики Маріана Семенюк з 11-класницею розв'язує задачі онлайн. Про дистанційну підготовку до ЗНО розповідає. Ні один гаджет не замінить особистого спілкування з дитиною. Є такі моменти спілкування, що іноді дитину треба погладити по голівці, сказати: «Ти молодець, це от іноді їм не вистачає цього». Ну і знову ж таки, за екраном я не завжди бачу сам процес роботи, як дитина це виконує. Тому, кажу, треба дуже добре відчувати дитину для того, щоб вже передбачити, що вона напише, де вона може зробити помилку. До ЗНО з математики готує школярів Анжела Маточка. Діти, які, скажімо, були у селах, яким було важко отримати високий рівень, да, подачі матеріалу, які змушені були добиратися із села у місто, вони вийшли взагалі на інший рівень. Вони можуть зараз фактично вибирати будь-якого вчителя, який працює онлайн, і отримувати ту ж саму якість знань, ту ж саму підготовку, що і дитина, скажімо, тут у місті. За словами міністра охорони здоров'я України Максима Степанова, проводити ЗНО можуть дозволити під час другого етапу послаблення карантину, який розпочнеться 22 травня. Оксана Ушакова, Остап Попович, новини на Суспільному. Світлини Старого Ужгорода на сторінці «Ужгород Транскарпатія Гайд» у Фейсбуці публікує історик Михайло Басараб. Чоловік створив сторінку в 2017 році. Як він знаходить фото для сторінки, дізнавалася наша знімальна група. А це, власне, малий Уж, який все місто за замком біля ректорату обминав. І тут, де сьогодні знаходиться пам'ятник Августину Волошину, він впадав у великий Уж. Михайло Басараб показує світлини Старого Ужгорода, які розмістив на сторінці «Ужгород Транскарпатія Гайд» у Фейсбуці. Там, за словами історика, є кількасот фотографій та дописів про минуле Ужгорода. Є одні з перших фотографій. Одна з перших фотографій про Ужгород – це наш пішохідний міст. Вона датується 1897 роком. Вона є надзвичайно гарною. Є фотографії більш пізніші. Наприклад, ужгородців дуже цікавлять фотографії 70-х-80-х років. Тим матеріал я беру із свого архіву, ну, наприклад, ось досліджуючи історію енергетичної галузі, так? Я віднайшов унікальні фотографії малого Ужа, який колись протікав містом, і саме, власне, віднайшов, як його закопували колись землю. Фото Ужгорода Михайло Басараб помістив у 20 фотоальбомах. Перший видав у 1997 році. Унікальний повнокольоровий альбом – це перший альбом за історію Незалежної України. Потім у 2004 році ми видали фотоальбом «Ужгород», та зараз, буквально рік назад, я видав фотоальбом «Ужгород». Тут є багато історичних фотографій, багато фотографій про сьогодення. Це ми і в архіві відзнімуємо фотографії із Ужгородського замку, бібліотеки, багато є фотографій, але в нас є фахівці, які збирають, займаються професійно цим напрямком. Михайло Басараб досліджує історію будівель Ужгорода. Зокрема, чоловік видав монографію про Ужгородську гімназію, яку перенесли до Закарпаття у 1640 році з міста Гуменне, що в Словаччині. Нещодавно буквально унікальне фото ми виклали випускники Ужгородської гімназії 1920 року. Наразі Михайло Басараб працює над створенням кіноальбому Ужгорода. Руслана Гостюк, Андрій Гісим. Новини на Суспільному. Відеоролик репетиції готують артисти Закарпатського народного хору до Дня вишиванки, який відзначають 21 травня. Про це розповіла художня керівниця хору Наталія Петій-Потапчук. За її словами, артисти знялися у вишиваних костюмах, які характеризують різні куточки Закарпаття. Переглянути відеоролик можна буде у Фейсбуці та Ютубі. Наступного дня буде в нас день вишиванки, і ми готуємо такий арт-моб. Арт-моб запустили «Закарпатська вишиванка». І, звичайно, хочемо показати всім нашим шанувальникам, яка багата є наша і закарпатська вишиванка, тому що в нашому костюмерному цеху є сотні різних костюмів, де багато з них ми сьогодні покажемо зараз і на репетиції, ми їх сфотографуємо, зробимо такий невеличкий відеосюжет. Такими були новини на цей час. О 17:00 наступний випуск.